Отже, доброго дня, шановні прихильники веслування. Ми розпочинаємо підбиття підсумки сезону. Такий сезон був важкий для всіх, адже він проходив під час війни в нашій країні. І першим нам потрапив один з героїв цього року, Артем Четвертак, Запорізька область, чемпіон Європи серед молоді, срібний призер молодіжного чемпіонату світу і вже срібний призер чемпіона України нинішнього року. Отже, дякуємо, Артем, вам за сезон. Вітаємо за те, що ви подарували нам незабутні враження. Розпочнемо з останнього, скажімо так, чемпіонату України, де ви сперечалися разом зі своїм напарником Павлом Барсуком з нашими топ-двійками, особливо за результатами. Запам'яталася гонка на дистанції 500 метрів. Розкажіть нам, як вона пройшла. Ми не очікували від такого результату, що будемо другі. Ну, нас спочатку ще записали, що ми треті, ну потім за рішенням суддів нам дали два других місця. То було так неочікувано. Очікувано на інший результат, бо до змагань ми готували тільки 1000 метрів на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу. А тут інша дистанція, зовсім інша робота, то трошки не очікував такого результату. Проте і друге місце теж добре. Було важко після перенастроїтись так на з 1000 на 500 метрів. Але першу половину дуже добре пройшли, і фінішні 200 метрів теж так добре пройшли, не очікували таке від себе. То був на змаганнях Едем Ягявіч, чому сподобалась наша робота. Каже, будемо працювати на наступний рік, вже 500 метрів. Наскільки важко було перелаштуватися з роботи на 1000 метрів, да, до дистанції, якою ви готувалися впродовж всього сезону на 500? Чим відрізняється взагалі робота на 1000 і на 500 метрів? На 1000 більше такий середній ход, трошки менше, ніж на 500 метрів. Бо ми коли зробили старт, перейшли на середній ход, то ми побачили, що Міщук з Янчуком трохи нас почали від'їжджати, бо в них трохи був сильніший середній ход. То треба буде працювати над цим середнім ходом, щоб бути краще. Які взагалі враження від змагання з такими топ-канаїстами, наші провідні двійки, які ви, напевно, спостерігали останні майже 8 років? У нас було таке Ель Класико на 1000 метрів, Вандюк Рибачок проти Янчука Міщука. Як взагалі з ними змагатися, як спілкуватися, які відношення від досвідчених майстрів до молодіжної двійки, яка, напевно, стане конкурентом в наступному році? Ну, спілкувались дуже добре. Нема такого, що вони там нам програли і ходили там розстроєні, ще. Навпаки, вони підійшли, привітали, сказали, що добре йшли. Нормальні відносини зі дорослими. В цілому ці змагання дуже добрі і дуже добре для нашого опиту з Пашою на наступний рік. Повернемося трохи назад. Чемпіонат світу молодіжний. Дуже яскраві враження. Ваші дві гонки з конкуренції з угорським екіпажем, одним із найкращих у світі. Розкажіть, як пройшла підготовка, на що були акценти? Розкажіть трохи про підготовку. Ну, підготовка проходила добре. Перший збор був дуже важкий, і тренування такі були довгі, важкі.
Другий збір вже був краще, вже робили дистанційну роботу, вже трохи виходили на кат, вже з Пашою відчували, що вже є той кат, який був на Європі, навіть трошки краще, бо ми їхали, відчували, що можемо ще краще на чемпіонаті світу виступити. Ну і вже коли на чемпіонат світу приїхали, то придвор показав трохи, думали, що будемо перші в придворі своєму, але трохи Огорціна показали, що вони там можуть теж робити. Ну, ми зробили свої висновки після придвору. І в фіналі показали, на що здатні, але трошки не вистачило. Але ж це двійка угорська, одна з найкращих в Європі, вже по дорослим, скажімо так. Тож, Ну да. напевно, достойний результат. І розкажіть нам про фінальну гонку. Дуже потужно стартували. Я подивився за результатами. Це був найкращий ваш старт. 250 метрів перший. Ви вийшли з 50 Да. секунд. Чи не боялися, що не вистачить на цю дистанцію? Навпаки, ми коли з Пашою виходили на старт, ну, ми спочатку робили свою розкладку, повинні були робити розкладку, але коли вже стали на старт, у нас вже така, не знаю, як, мотивація навіть може виграти, то якось ми так старт пішли, і вже так до 500 метрів, ну, старт 250, і там трошки розпустили до 500, вже доїхали. Бачимо, що нас ще поки ніхто не дістає. То поїхали далі. Угорці нас трошки передавили після 500. І пішли вже фінішний кусок. Бачимо, що виграємо, нам кричали, але на останніх 50 метрах трохи підзбився, і за цього угорці трохи виїхали вперед і вже не змогли догнати їх. Але ж там різниця була 0,07 секунди, якщо я не помиляюсь. Чи розуміли я, на якому місці ви фінішували? Ні, ми коли фінішували, думав, що перші, бо ми так разом фінішували, думав, ми все ж таки перші заїхали з створ. І тренер наш Дем'ян Ягєвич, і директор мій Євгеній Морозов крикнули «Слава Україні!» нам, героям слава. І думали, що виграли, а коли вже під'їжджали до плотику, нам сказали, що Україна друге місце, і аплодували угорцям, то вже було зрозуміло. Трохи так розстроїлись, але потім зрозуміли, що суперники дуже сильні були. І друге місце на чемпіонаті світу, і на Європі ми були перші, то на цей рік дуже достойний результат. Так, згоден. І ми ще про це поговоримо про наступний сезон, адже напевно в думках вже Олімпійські ігри. І чемпіонат Європи, перше місце, одна гонка. Наскільки важко налаштовуватись, так було небагато учасників в один фінал. Наскільки важко було налаштовуватися саме на одну гонку? Адже без права на помилку і пристосуватися до каналу, напевне, ну, важко було. Мені було важче, ніж Паші, бо Паша, у нього була гонка 200 метрів перед фіналом. Я до цього, ми коли приїхали, у нас було два дні до гонки, і ще 2 дні гонок
до нашого першого старту. То я 4 дні ходив на канал, трохи нервував, бо всі змагаються, всі так виходять з води, всі такі уставші. А я ходжу то на тренування, потім додому. То було так, трохи не по собі ходити стільки днів, спостерігати за всіма. Але ж гонка вийшла досить вдалою. Та, ну, досить вдало, бо так з старту ми зразу уїхали від всіх, навіть не очікував такого. Та й робили свою роботу. Ми не підстраювалися ні під кого, під нас всі підстраювалися. То гонка була дуже добра. Нам сподобалась. Перша гонка в моєму житті, яка сподобалась мені. Трохи зарано кинув, бо вже бачив, що ми виграли. І крикнув «Слава Україні!». О, Павло теж крикнув «Героям слава!». Були дуже довольні гонкою. А взагалі під час дистанції встигаєте про щось подумати, чи працюєте на автоматі, як на тренуванні? Подумати сильно не встигаєш, бо коли їдеш, воно якось все так швидко проїсходить. Вроді дистанція 1000 метрів, а вона так швидко проходить. Кожні 250 метрів дуже швидко проходять і не сильно встигаєш подумати. Вже коли доїжджаєш до фінішу, вже бачиш, що ти там перший, то вже трохи усмішка появляється, вже розумієш, що ти вже перший. Перше місце гімн України як нагорода вам, нагорода нам всім, хто спостерігає за веслуванням, це взагалі гордість. Які відчуття у вас були, коли лунав гімн України, от, на чемпіонаті Європи, як це відчувається там? Це мій перший гімн за кордоном. То я до цього йшов, щоб нарешті почути гімн за кордоном на змаганнях таких. Трохи сльози були, бо дуже приємно було. З ким першими поділилися враженнями, своїми емоціями? Ну, маю на увазі не ті люди, які були на каналі. Батьки дуже раді були мої, бабушка теж. То батьки, бабушка першим подзвонив, ну і потім всі остальні друзі, знайомі. Але на каналі, да? Я так зрозумів, Да. вся команда Так, привітала. особливо моя дівчина підбіжала. Так, бачили, показували в прямому ефірі. Дякуємо ще раз за емоціями. Повернемося трохи на початок сезону, ну, скажімо, не на початок, а в люті, так, коли розпочалася війна, ви не знаходилися на зборі. Як ви дізналися, що розпочалася війна, які були взагалі думки? Цей час, цей момент. Ну, прокинулись ми. Я тоді жив з Тарасом Кузиком. Прокинулись ми від того, що Тарасу написала його сестра, що почалась війна. Ми прокинулись. Я не знав, що робити. Бо в мене тут була бабушка в Запоріжжі. Було трошки страшно. І трохи не знав, що робити. І такий кожен день був такий незрозумілий, було не до тренувань. Якось не по собі було все. Як вдалося переналаштувати себе на тренування? Все ж таки, роботи треба було, адже попереду були важливі старти. Ну, вже коли ми приїхали з Турції в Болгарію, то вже там трошки так було спокійніше, але все одно трохи всі так боялися. Було всім не по собі, бо усіх родичів в Україні були, а ми всі за кордоном.
Та. Хлопці теж нервували весь час, хотіли вже їхати, але ми там залишалися, бо треба було тренуватися. Як вдалося налаштуватися все ж таки на роботу, з думками про це? Якось воно вже само відлегло, і вже почалась така робота вже підготовча до чемпіонату Європи, ближче до чемпіонату Європи. То вже трохи думали о гонці, думали о гонці і думали, що треба вигравати, щоб знали, хто такі українці, і не казали нічого проти нас. Що було найважчим в тренуваннях, якщо ми відкинемо вже психологічні моменти, так? Можливо, в фізичному плані, можливо, в технічному. Що було найважчим для вас в період підготовки до чемпіонату Європи? Ну, в технічному плані, бо ми зимою перейшли до Едема Ягєвича, і Едем Ягевич нам техніку міняв, то перший збор був на воді в Турції. Ми там міняли техніку собі, і було трошки важко перестроїтись на ту техніку, бо зовсім інша техніка, зовсім інша робота. Було важко технічно спочатку перелаштувати себе. Потім і фізично. Ну, вже відправлялася на чемпіонат Європи вже напевно з думками про медалі, так, і напевно були підстави для цього. Так, я ще Едем Ягевичу зимою, коли було на лижному зборі, казав, що хочу стати чемпіоном Європи і чемпіоном світу в цьому році. Ось чемпіон Європи став, а чемпіона світу трошки не вийшло. То будемо працювати. Давайте трохи про особливості. Хотілося б запитати вас, ви на першому номері веслуєте, якими якостями має володіти загребний, на ваш погляд, і над чим працювати треба вам, по-перше, в цьому плані? Та навіть не знаю, які якості, бо загребні бувають різні, там вже залежить від твого напарника, чи підходити ви чи ні. А так, те, що в нас одна техніка була, то я думаю, це нас якось склало, типу, разом, і лодка більш краще почала їхати, бо техніка стала одинакова, не різна. Це після переходу до Едема Яїча, да, в цьому році у Так, вас. так. Бо в тому році було трошки на чемпіонаті світу у нас трошки якось поламались ми і техніки у нас були різні, і якось у нас все було рознобій. А зараз техніка однакова, і якось краще лодка вже почала їхати. Вам, я так зрозумію, що вам прийшлося більше міняти техніку, ніж Павлу, так? Ну, трохи, да, зі мною більше працювали, бо я трохи там не зрозумів, трохи там не зрозумів. Але все вийшло. Так. Давайте трохи згадаємо, як ви потрапили до веслування. Розкажіть нам про це, як це трапилося. Ну, до мене прийшов тренер, мій перший тренер. У школу прийшов, я був тоді в 5 класі. Хто ваш перший тренер? Олексій Васильович Токарів. Ось, і сказав, що веслування класне від спорту, буде весело.
То пішов тренуватися, я пішов тоді зимою перший раз у спортзал, потренувався, потім вже влітку почав ходити на воду. Перші 2 роки були дуже важкі. Якось півроку походив, потім мені вже трохи надоїдало, було не цікаво. Водила мене мама, бо хотіла. І потім вже на першому чемпіонаті України в Ковелі по юношам я там ще нічого не займав. Дальніші змагання вже другі місця, треті, перші. То вже якось так хотілося вже самому тренуватися. Можете зараз це проаналізувати, завдяки чому ви все ж таки залишилися на веслуванні? Що, які були мотиви, скажімо так, у вас? Мотиви. Ну, після першої медалі на чемпіонаті України вже хотілося попасти до збірної команди України. Я до цього йшов, щоб попасти туди спочатку. А далі вже на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу, бо постійно, коли перші роки дивився на чемпіонат Європи, як змагаються на чемпіонат світу, і самому хотілося туди попасти. Згадайте вашу першу міжнародну медаль. Це ж, напевно, теж доволі знакова подія була для вас. Так. На чемпіонаті, перша медаль на чемпіонаті Європи в четвертці, третій. Заїхали, коли ставала на старт, не знали, які ми будемо. Перший старт на такому рівні, коли фінішували, було третє, то емоцій було повно. І зразу в мене в голові мислі були, що колись я дивився чемпіонат Європи, вже я тут, так і ще є, в мене є бронзова медаль чемпіонату Європи. І на чемпіонаті світу теж були другі. Там ми теж заїхали таксі в нос-нос, не знали, які ми будемо. Думали, вся четвірка наша думала, що вже п'яті, там четверті, що вже не по призах. То стояли довго, дивилися на екран, показали, що ми другі, то там емоцій ще було більше, ніж на Європі. Що ще є в вашому житті, окрім веслування? Наскільки я знаю, ви ще й навчаєтесь? Сходити там з хлопцями на рибалку. Якось розслабитись, прогулятись десь, навчання. Отак більше нічого такого нема. А де навчаєтесь, розкажіть нам. В класичному приватному університеті на четвертий курс перейшов. Дуже вдячний класичному приватному університеті, що допомагають мені з навчанням, бо я не встигаю. Також благодарність декану моєму, бо він ходив, допомагав мені з екзаменами. Дуже вдячний їм, що допомагають і пишаються мною, що в нього є такий спортсмен. Ну, вони не допомагаєте, але ви віддячуєте, так? З нагородами на міжнародних стартах. Бачили, у вас є і дівчина? Вікторія Мунтян, моя дівчина, вона веслує на байдарці, теж їздить зі мною на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу, але трошки не виходить. Ну, нічого, Десь можливо. треба допрацювати. Це теж важлива підтримка, так, і Так.
і важкі моменти. Давайте повернемося до спорту. Після успіхів цього сезону, після чемпіонату України, де ви достойно конкурували з нашими досвідченими двійками, можливо, вже, напевно, я впевнений в цьому, що такі думки вже є, Олімпійські ігри, тим більше, що вони не наступного року, а через 2 роки. Які думки стосовно Олімпійських ігор? Треба до наступного сезону добре вийти на свою форму, щоб поїхати на ліцензіонний світ, щоб взяти ліцензію для нашої країни. Потім вже доказати, що ми достойні цієї ліцензії, поїхати на Олімпіаду у 24-му році. Незважаючи на свій вік, ви вже налаштовані на Олімпійські ігри. Тобто дуже серйозно. Так, так, так. На цей рік ми настраювалися. Що? На 24-й рік ми настраюємося з Пашею. Наскільки буде важко, на ваш погляд, перелаштуватися все ж таки так на більш швидку роботу, я так розумію, все-таки тисяча, де ще інше, так? Ну, трошки інше. Ну, теж треба, теж там є переход на середній ход, то трошки треба його збільшити. На 1000 він трішки менше, а треба на 500 трошки збільшити цей середній ход. Я думаю, все буде добре. Я думаю, Демія Гяєвич над нами попрацює дуже добре. Буде знову важко, але результат, я думаю, буде гарний наступного року. Як взагалі працюється з тренером? Він відомий майстер в минулому, неодноразово призер чемпіонатів світу саме в двійці, і має досягнення як тренер. Як з ним працюється? Дуже добре працюється. Він весь час питає, як наше самопочуття. Весь час питається, як ми, що ми. Він якось налаштовується, на якусь роботу. Мені ці півроку дуже сподобалось з ним працювати. Ну, дай Бог, все у вас вийде, і дуже, дуже цікаво буде нам спостерігати. Не сподіваємося, це буде Кубок України, перший старт, і вашу конкуренцію з нашими провідними двійками. Дуже буде цікаво. І є ще молодіжна двійка Шарнега-Кузик, тож буде конкуренція ще там. Так. Коли планується початок підготовки, чи є вже плани? Ну, ще поки плану нема, бо там ще рішають тренера, куди, коли, бо трохи фінансування немає у нас. Сказали, що там тільки на 4 чоловік наших, дорослих, то мене з Пашою і Тараса з Шкарнегою фінансування є. На юніорів нема фінансування, то трохи Дем'я, я ще не знаю, куди ми поїдемо. Ну, таке примірне, то, може, будемо в Обухові тренуватись там. Хотілося б на закінчення нашої бесіди, щоб ви, можливо, подякували тим, хто, скажімо так, допомагав вам на цьому шляху до медалі. Це, скажімо так, локальний успіх був для вас в цьому році. Якому ви подякуєте, да, за ці успіхи? Ну, в першу чергу, я хочу подякувати. Ми йому багато раз з Пашою підходили після Європи, після чемпіонату світу, багато раз дякували йому за такий результат. Потім для моя тренерша Савельєва Юлія Федоровна теж дуже вклала багато в мене і допомагала на зборах теж. І своєму директору Євгенію Морозову теж дякую, бо
допомагав з коштами, ну, фінансово допомагав, щоб щось купити собі. Дуже вдячний батькам своїм, дівчині моїй теж дякую. Ось така Так. велика команда, яка допомагає вам досягати великих перемог. І дякую вам за емоції, за перемоги, і бажаємо вам бути конкурентоздатними вже наступного року. І бажаємо, щоб ваші цілі, ваші бажання збулися. Дякую. Дякую вам за бесіду. До побачення. До побачення.